Крижане кафе відкрили на північному заході Індії. Унікальний заклад запрацював в ізольованому від світу села Гіа і одразу зацікавив численних відвідувачів. Туристи, які подорожують Гімалайськими горами, можуть тут відпочити, випити чашку гарячого чаю та попоїсти. За формою заклад нагадує культову для буддистів ступу. Такі напівсфери з льоду створюють за особливою технологією. Воду подають трубами з гірської річки у вертикально встановлений шланг. Із нього під тиском вириваються дрібні бризки і за мінусової температури моментально замерзають, утворюючи округлу крижану гірку.